спалахи агресії на уроках, сміх без причини або ж небажання вчитися. За якими ознаками вчителю розпізнати малолітнього наркомана та як діяти у цій ситуації? Щоб відповісти на це питання, у 7-й школі організували цілу лекцію. Для бесіди запросили усіх класних керівників 8-х класів, психологів, представників управління освіти і науки, ювенальної поліції, а також громадських активістів. Мета сьогоднішньої зустрічі – саме проговорити цю проблему з людьми, які найближче до дітей. Саме класний керівник бачить розвиток дитини в динаміці. Це та людина, яка перша може звернути увагу батьків, соціально-психологічної служби на проблему, яка, можливо, навіть з'явилася або вже явно є. Не так давно у Білій церкві був зафіксований факт поширення у школах такої наркотичної речовини, як насвай. До слова, на законодавчому рівні він не вважається забороненим наркотиком. Ця проблема, вона дійсно є серйозною. Про це мовили і в управлінні освіти і науки, і ювенальна юстиція. Про те, що потрібно бити в колокола, тому що дійсно проблема в нашому місті досить серйозна. Практично в усіх мікрорайонах є ті місця, де купити насвай взагалі не є проблемою. І, на жаль, наші діти користуються цією проблемою, хоча знають, що наслідки негативні. Тож, аби вберегти неповнолітніх від згубних звичок, у школах міста проводяться зустрічі, у тому числі за участю людей, які в минулому вживали наркотики. Одним з таких є Сергій Топоровський, голова Центру здорового життя «Мій вибір». Я сам прошлом за 8, я употребляв наркотики з 9 класу. В 9 класі мене взагалі виводили в наручниках, поліція приїжджала в школу з екзамена прямо. Вот. И я на протяжении 10 лет употреблял. Я довел себя до страшного состояния. Болезнь, она блокирует понимание того, что проблема существует. И я смотрю в зеркало, я не вижу этого урода, который, ну, в которого я превратился. Аби купити наркотики, Сергій крав гроші, а після того, як виніс з хати останній диван, не зміг винести погляду мами, сповненого глибокого відчаю. Хлопець почав лікуватися. Вже 8 років він не вживає наркотики, навпаки, займається спортом та рятує інших від страшної залежності. Сергій знає, на що вчителю звернути увагу, щоб зрозуміти, що дитина має проблеми з наркотиками. Перше, що страждає, це фізичний фактор. В любом случае по человеку можно увидеть, что он что-то употреблял. Это либо суженный зрачок, либо расширенный зрачок. То есть, поэтому можно определить 100%. Ребенку может быть неинтересно, ну, нормальные вещи, то есть спорт, учеба, посещение школ, мероприятий. То есть если ну, как бы, ребенок себе так ведет, то в любом случае на это надо обращать внимание. Зазвичай неповнолітні починають гратися наркотиками через нудьгу або цікавість. Іноді їм просто дають спробувати, мовляв, тобі нічого не буде. Але буде, і дуже швидко. А ще Біла церква просто переповнена рекламою наркотиків, яку малюють на будинках, парканах, зупинках і навіть навчальних закладах. Побороти хвилю розповсюдження наркотиків через інтернет намагаються активісти, замальовуючи ці написи. Проте вже наступного дня вони з'являються знову. Тож у даному питанні громада очікує найбільш рішучі дії з боку міської влади та поліції. Зараз це все опять затихло. І це треба робити постійно. І вже там почали брати балончики у себе там на домах, самі закрашувати ці моменти. Якщо є це возле вашого дому, ну, можна і самому якось постаратися закрасити. Сьогодні на базі організації «Мій вибір» діє декілька центрів реабілітації, де лікуються в тому числі неповнолітні. Длительне час – це путем психотерапії, лічностних терапій, через спеціалістів, через психолога, психотерапевта, консультанта по хімічній залежності. Родителей привозимо обов'язково, потім це відбувається общі зустрічі. Ну, то есть это такой длительный процесс, который входит там не в одну неделю. Профілактичні зустрічі проводяться і в школах Білої церкви, тож лише спільними зусиллями батьків, педагогів та громадських активістів можна досягти того, щоб з проблемою наркозалежності підлітки не зіткнулися ніколи. Тільки от працювати над цим потрібно кожного дня.